маю інформацію від своїх фахівців, які сьогодні вже працювали в цій ситуації, і якою інформацією ми володіємо. Десь вчора після 3 годин, так як мені повідомила начальник нашого управління районного Славутського Держпродспоживслужби, що діти почали поступати в лікарню. До ранку 5 числа поступило 11 дітей і вихователь. Десь на 14-ту годину у нас була інформація, що ще є 6 амбулаторних дітей, які є під наглядом лікарів вдома. Лабораторний центр відібрав змиви, зробив відповідні дослідження, але ще результатів ніяких немає. Відповідно, і наша лабораторія Держпродспоживслужби виїхала в цей садочок і також провела відповідні відбір стан дітей всіх. Середньої важкості, температура є в дітей. Підозра на гастроентероколіт. Проводиться розслідування. Інформація про цю ситуацію передана в правоохоронні органи.